8 вечора в Україні. На Інтері час підводити підсумки. Сьогоднішній день в матеріалах кореспондентів подробиць. У студії з вами я, Олександр Васильченко. Дивіться випуску. Розкіш чи засіб пересування? Водії масово залишають євробляхи на кордонах України. Пишіть розбірливо. Вітчизняних виробників хочуть зобов'язати маркувати харчі за європейським стандартом. Чи знайдуть компроміс? У Сенаті США не змогли узгодити державний бюджет. Операція «Північний щит». Ізраїльські війська почали знищувати секретні тунелі на лівійському кордоні, побудовані Хізбалою. Одного українського військового поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики 11 разів порушили режим припинення вогню. Позиції наших військових обстрілювали із забороненої Мінськими угодами зброї. Зокрема, на Луганщині ворог декілька разів відкривав вогонь з мінометів та гранатометів, а на Донецькому напрямку – зі стрілецької зброї. Масово з'явились, наче гриби після дощу. На українських кордонах з Європою – кладовища покинутих євроблях. Усе через нові правила розмитнення. Хоча податківці переконують, усе просто і прозоро. Розмитнити авто легко. Тож, чому тоді українські водії кидають автомобілі, розповість Любов Кукла. Це мій автомобіль Renault Megane 2012 року. Була на литовських номерах, в даний момент вона вже на київських номерах. Я вас вітаю. Андрій Крутунов придбав автівку ще минулого року. Віддав за свого залізного коня майже 4 тисячі євро. Та розмитнити вирішив лише зараз, щойно в дію вступив новий закон. Закон зі знижкою в 50%. Хто не встиг, після цього він буде платити по повній, без скидки. І в дальнішому будуть, я так розумію, якісь радикальні дії зі сторони поліції, ізиматися автомобілі, штрафуватися. Чоловік каже, процедура доволі проста. Стати власником автівки з українським номером легко. Нужно автомобіль зняти з учету. І нужно мати купля-продажу, інвойс. В Литві називається це перкіма. О том, що вам фірма або собственник автомобіля продала цей автомобіль. С этими документами вы можете уже обращаться к таможенному брокеру. Есть несколько терминалов в городе Киеве, а также во всех областях Украины. Але є одне але. Термінали є, а от грошей немає. Виявилося, багатьом українцям розмитнити автівку не по кишені. Много автомобілів на європейській реєстрації, тому що у них нет, наприклад, денег для того, щоб розтаможити. Цей автомобіль вони купили там за гроші, грубо говоря, за 300, за 500 євро. Ну, для деяких людей це дуже великі гроші. І вони, нет у них залогової стоїмості оставити на границі за автомобіль, вони оставляють його там, тому що, а що з ним зробити? Дві країни в світі, Україна і Фінляндія, де найдорожча розтаможка. В Фінляндії, по-моєму, 100% розтаможка. Покупаєш машину за 5 євро, і 5 євро ти повинен заплатити, якщо я не помиляюсь. Вот. Но там зарплаты другие. У нас же не такие зарплаты, как в Финляндии. Почему у нас такая растаможка? Нарікають навіть юристи. Мовляв, солодка казка про те, що тепер і для українців авто не розкіш, а засіб пересування, виявилася мильною бульбашкою. Я думаю, що є ситуація, коли там це буде не половина, а це буде більше, ніж вартість автомобіля. Це ж залежить від того, який ти мотлох купив. Ти міг пригнати Ягуар новенький. І це одні будуть у тебе платежі, і тоді вони не будуть половини від вартості. А інша справа, що ти привіз за 300 євро придбане сміття автомобільне, і воно зараз тут невідомо як їздить. Тоді, звісно, що у тебе вартість розмитнення буде не 50%, а 300% від вартості автомобіля. Втім, ажіотаж на митницях навіть попри високі податки вже почався. І, звичайно, виникло більше навантаження. Зараз в 3-4 рази виросла кількість бажаючих розмитнити вживаних автомобілів у зв'язку з тим, що 90 днів сьогодні всі мають, хто розмитнює, 50% знижку. В даний момент в Литві йде дуже великий ажіотаж зняття автомобілів з учету. Там очередя дуже великі. Тобто, відповідно, велике кількість автомобілістів, які їздять на території України, в скором времени, это буду, ну, я думаю, что неделя-две, будут очень большие очереди. Втім, закон є закон. Хочеш мати авто з Європи – плати. Інакше штраф. Ба більше – конфіскація. Любов Кукла, Вадим Ревун та Богдан Саврудський. Подробиці – телеканал Інтер.
В Одесі справжня епідемія дорожніх пригод за участю євроблях. Напередодні аварія спочатку сталася на вулиці Утьосова. Там автомобіль на польських номерах зіткнувся із сміттєвозом. За попередніми даними, винуватцем був водій саме легковика, який не пропустив вантажівку. За словами очевидців, він був на підпитку та втік з місця пригоди. Ніхто не постраждав. А в іншому районі Одеси євробляха пробила паркан виправної колонії. Дівчина водій виправдовується. Під час руху її авто підрізали, і вона втратила керування. Робітники колонії швидко заклали діру камінням, запевняють, що ніхто з засуджених через неї не втік. Три ДТП за участі патрульних авто у Києві. Уночі водій службового «Пріусу» не впорався з кермуванням та врізався у пустий тролейбус. Уже за годину на іншому кінці міста зіткнулися одразу дві машини поліції. Не обійшлося без постраждалих. О півдні поліцейський «Пріус», аби уникнути зіткнення з іншим авто, вилетів на тротуар та збив пішохода. Постраждали наразі у лікарні. Це важкі травми, які потребують декількох операцій. Одна нога зламана повністю, тобто і друга нога сильно пошкоджена. Окрім того, буде детальне обстеження завтра. Будемо приймати процесуальні дії щодо встановлення конкретних винних, бо дуже така заплутана ситуація. Одразу неможливо зробити висновок, хто ж саме винен, чи то водій «Пріуса», чи то водій «Мерседеса». Без позначок про ГМО і калорії в Україні запроваджують нові правила маркування продуктів. Відповідний законопроект ухвалила Верховна Рада. Які нововведення прописані в документі і що очікує на виробників і споживачів, розповість Наталя Шумакова. Невдовзі на українських харчах з'являться нові етикетки. Верховна Рада ввела нові правила маркування продуктів. Але головне питання, чи допоможуть вони споживачам залишитися неошуканими? Хліб, сметана, сир. Навіть на цих звичних продуктах виробники будуть змушені вказувати алергени. А ось термін придатності на деяких товарах писати перестануть. Депутати обіцяють, споживачів більше не зможуть вводити в оману. Марія Андріївна обирає улюблене масло. Фактично купує продукти на осліп. Інформацію на етикетках дрібними літерами. Не може прочитати навіть в окулярах. Що є, це беремо, дивимося. Дивлюся, в якими буквами дивимося. На нерозбірливі написи скаржаться й молодші покупці. Пожелання, як потребителя, звісно, більш крупним шрифтом писати хоча б важливі для потребителя моменти, а іменно состав, і срок годності. Новий закон частково врегульовує цю проблему. Літери на етикетках стануть більшими приблизно на 10%. А ось із терміном придатності не все так просто. Якщо продукт псується швидко, залишиться маркування вжити до. Для інших харчів з'явиться таке поняття, як мінімальний термін придатності. І фраза «краще спожити до». Це значить, що їжу можна вживати після вказаної дати. Однак це питання якості та смаку, а не безпеки. Зараз не дописують маркировку, наприклад, блок сира продається, так? Ну, круг. Не написано, що, як довго його можна продавати, якщо продавати його не кругом, да, а кусочками. Тобто, зачастую магазини починають торгувати вже просрочки, самі того не знаю. К сожалению, по цьому закону требування не встановлені жорсткі, і в дальнейшому не буде улучшення по цьому направленню. Крім того, виробники всіляко маскують шкідливі речовини й домішки. У продуктах часто криється хімічний коктейль. Допустим, пише добавку. Не є там, допустим, какая-то 4000, да? А пишуть розшифрований варіант. Не кожен потребитель знає розшифрований варіант, а знає якусь ешку, да? Тепер це все, якщо вона має алергічну реакцію, тобто має якийсь побочний ефект на ваше здоров'я, вона має бути виділена цветом, фоном або другим образом на усмотрення підприємця. На рибі та м'ясі виробники будуть вказувати, чи розморожували їх і коли. При цьому про незначний вміст ГМО менше відсотка в будь-якому інгредієнті продукту вже можна не писати. Новий закон повинен наблизити Україну до європейських норм, вважають економісти. Основна причина, по якій ми приймали цей закон, для того, щоб ми могли продавати більше харчових продуктів в Євросоюз. А як ви знаєте, зараз український експорт уже на 40% складається з харчових продуктів. Якщо на товарах не буде всієї інформації, можна скаржитися. За обман мають покарати. Штрафи збільшили. Це 5 мінімальних зарплат для юридичних осіб та 3 для ФОПів. За умови, що порушення не створює загрози для життя людини. Однак на швидкі зміни очікувати не варто. Виробникам дали 3 роки, щоб перейти на нові правила. Наталія Шумакова, Олексій Шматов, Андрій Ярковий, подробиці телеканал «Інтер».
кір не відступає. На Львівщині медики фіксують другу хвилю епідемії. Щодня заражається більше сотні людей, половина з них – діти. Як берегтися від кору і що робити, коли вже захворів? Про це в сюжеті Христини Гашенко. Висока температура, головний біль, нежить та кашель – перші ознаки кору. А через декілька днів з'являється висипка на тілі. З таким діагнозом до медиків за останній місяць звернулося майже 4 тисячі мешканців області. Ситуація, на жаль, не найкраща. У нас кожен день в області хворіє понад 100 осіб на кір. Львівщина фактично по кількості захворілих лідирує серед інших областей України. В обласній інфекційній лікарні усі палати заповнені. За добу в нашу лікарню зараз госпіталізовується від 30 до 50 осіб з ознаками кору, як і дітей, так і дорослих. Ми заповнені, напевно, щодня на 99-100%, просто когось виписуємо, на то місце можемо прийняти нових пацієнтів. Попри таку ситуацію, в області дитсадки та школи працюють у звичному режимі. Карантину немає. А все тому, що діти хворіють поетапно, кажуть в одній із шкіл Львівщини. Тут від вересня на кір захворіло 13 учнів. Карантин ми можемо робити тоді, коли буде велика кількість захворювань, приблизно в одному корпусі чи, скажімо, там окремих родинах і так далі. На даний час карантин ми не оголошували. І поки що не збираємося оголошувати. В час епідемії за порадами народної медицини імунітет можна зміцнити лимонами, медом, часником та цибулею. А ось уберегтися від кору така профілактика не допоможе. Допоможе лише щеплення, запевняють медики. Безкоштовну вакцину бельгійського виробництва пропонують у кожній поліклініці області. Самий кращий шлях, щоб не захворіти, це є вакцинація. Людини, діти і дорослі, якщо мають вакцинацію, то практично 98-100% людина не захворіє на кір. Виробляються антитіла в організм людини до корі. Якщо буде людина з контакту з хворою людиною, то вона не захворіє, тому що є антитіла. Аби вберегти свого сина Данилка, мама Софія звернулася до дитячої поліклініки. Каже, черг немає і часу на процедуру потрібно небагато. Спокійніше, тому що імунна система буде вже готова до того, що може бути хвороба. Прогнозувати спад рівня захворюваності медики не беруться. Лише радять вакцинуватися, а за перших симптомів звертатися до лікарів. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Судовий параліч. В Україні катастрофічно не вистачає служителів Феміди. У деяких судах їх немає роками. Через це страждають люди, які не можуть звернутися по захист. Та правоохоронці змушені відпускати злочинців і порушників без покарання. Про наслідки судового колапсу розповість Жанна Дучак. В Яремчанському міському суді кипить робота, щоправда, не судова. Майстри перекривають дірявий дах і утеплюють стіни. А ось у кабінетах мертва тиша. Це зал судових засідань в Яремчанському міському суді. Вже кілька місяців приміщення пустує. Востаннє суддя засідав в цьому кріслі ще на початку серпня. Коли його честь стукне молотком правосуддя і розпочне чергове засідання, нині не знає ніхто. 2 роки тому тут звільнилися всі служителі Феміди. Більше року установа була без єдиного судді, аж поки нарешті не з'явився один – з Луганської області. Але він попрацював недовго. На початку серпня термін його повноважень закінчився. Починаючи з 7 серпня цього року, у нас знову в суді відсутні всі штатні судді, правосуддя не здійснюється, справи не розглядаються. Проте суд працює у звичному режимі. В канцелярії справно приймають і реєструють усі позови та заяви. Людей, звичайно, менше зараз, бо знають, що суддів немає. Може, і чекають, що буде суддя, і тоді більше буде позовних тих заяв. Раніше як могло бути в день 10 позовів там справа, а зараз наполовину менше. Працівники суду кажуть, кримінальні справи, які до них надходять, після реєстрації пересилають до обласного апеляційного суду, а звідти в інші районні суди. А ось цивільні залишаються в районі. Їх уже назбирало ще мало. Є справи, які не розглянуті з 16-го року, з 15-го року є справи не розглянуті. Чекають суддю. Така ситуація негативно впливає і на роботу поліцейських, адже без рішення суду ні розтин тіла зробити, ні вчасно побоїв потерпілих зняти, ні навіть заарештувати злочинця. Протягом 72 годин необхідно звернутися з клопотанням щодо обрання запобіжного заходу. У зв'язку з тим, що
так само судді немає, це дуже велика проблема. Ми просто-напросто не встигаємо в деяких випадках і не затримуємо даних осіб. Через паралізовані суди можуть залишитися непокараними і щонайменше сотня водіїв, яких впіймали п'яними за кермом. Згідно чинного законодавства, у працівників поліції є 3 місяці часу для скерування даних матеріалів. В зв'язку з тим, що відсутній працівник суду, дане рішення унеможливлює, і ми зобов'язані посвідчення водія повернути власнику, не притягнувши його до відповідальності. Нестача суддів – проблема не лише міста Яремче, але й інших міст Прикарпаття. В Івано-Франківському міському суді із 22 місць вакантна мало не половина. Загалом по області бракує майже 40 суддів. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Десятки ліфтів можуть зупинитися в Черкасах через майнову суперечку між ОСББ та приватним підприємством. Компанія, що їх обслуговує, облаштувала диспетчерську в багатоповерхівці. І її мешканці тепер вимагають від ремонтників гроші. За що? У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Простора 4-кімнатна квартира для Тетяни стає справжнім тягарем в опалювальний сезон. Шалені суми за тепло у платіжках для її родини – вагомий удар по сімейному бюджету. Права на субсидію жінка не має, а сплачувати вчасно за все просто не встигає. Каже, ледве погасила борг за минулу зиму. До сплати мені вже 3-4 було, потім 3, я вже 1500, і так потихесеньку і погасила весь долг. І так живе більшість мешканців цієї багатоповерхівки. 2 роки тому вони створили ОСББ. Задля економії одразу встановили загальний тепловий лічильник. Щоправда, розрахуватися за комунальні блага тут хочуть не всі. За цими дверима диспетчерська приватної компанії з утримання ліфтів. Приміщення у власності ОСББ, проте приватники відмовляються не те, що за оренду сплачувати, а навіть комунальні витрати повісили на власників квартир. Перераховують лише 445 гривень за утримання будинку. Кіловати нараховують, прошитуємо, і це ж якби з наших коштів. А ту суму, яку вони сплачують, недостатньо, щоб утримати таке велике приміщення з опаленням, з водою, з електроенергією. Мешканці обурені. Вони підрахували, тільки за останні 2 роки вони заплатили за приватну компанію 11 тисяч гривень. Голова ОСББ каже, не раз намагалася домовитись із керівництвом організації. Та марно. Вони не хочуть окремий договор з РЕМом заключати, вони не хочуть окремий договор з теплокомуненерго заключати. А от у самій компанії запевняють, згідно з вимогами законодавства, незалежно від форми власності, їм зобов'язані надавати і приміщення, і комунальні послуги. На підтвердження своїх слів директор організації показує розпорядження Кабінету міністрів країни, якої вже давно не існує. Вони зобов'язані предоставити нам всім условия, щоб мій обслуговуючий персонал теж в комфортних условиях знаходився там. Положення є, послужує ліфт у городах Української ССР. Втручатися у суперечку 2 приватних організацій ОСББ і Черкаси ліфт міськвиконком не має права. Хоча про проблему у департаменті ЖКХ знають і повністю підтримують мешканців. Немає такого, що хтось кому має надавати безкоштовно. Ну, у нього навіть договору там немає. Тобто на якій підставі він там знаходиться, ніхто зараз не знає. У мерії наголошують, мешканці будинку мають повне право заблокувати приватній компанії доступ до свого приміщення. Але люди поки не поспішають цього робити. Кажуть, якщо заблокувати диспетчерську, у районі зупиниться 65 ліфтів, які вона обслуговує. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Від мрії до мети. В Миколаєві започаткували безкоштовний бізнес-курс для учасників АТО, переміщених осіб та людей з інвалідністю. Ініціювали проєкт колишні бійці. Учасники працюватимуть у місцевих дрібних та середніх підприємствах. Наприкінці вони мають представити та захистити проєкти власних справ. А в подальшому і відкрити їх. Подібні курси в Миколаєві влаштовують не вперше. Їхні випускники створили в області вже близько 30 успішних бізнесів. Я вже працюю десь рік над ідеєю реалізації, я назвав її «Друге життя», збирати у людей непотрібні їм речі. Речі я буду сортувати, які продавати зразу, які обробляти, переводити в новий стан. Миколаївська обласна адміністрація в цьому році виділила 20 міні-грантів на підтримку власної справи в розмірі по 50 тисяч гривень. І ми намагаємось підвищувати тепер не тільки фінансово, але і якісно якість їх і рівень їх бізнесу.
Бюджетні пристрасті у Сполучених Штатах. Політики ніяк не можуть узгодити головний фінансовий документ країни. Днями ухвалили тимчасовий бюджет, але проблеми це не вирішує. Через що затримка і який ультиматум висунув конгресменам Дональд Трамп, розкаже Дмитро Анопченко. Суперечки були жорсткі. У підсумку Сенат слідом за Палатою представників все ж таки прийняв бюджет США, але тимчасовий, аби життя країни не паралізувати. Він буде діяти тільки до 21 грудня, а далі знову доведеться домовлятися. Президент вимагає 5 мільярдів доларів для будівництва прикордонної стіни. А демократи максимум на що згодні, так це профінансувати укріплення вже існуючих споруд на межі з Мексикою. Втім, Дональд Трамп невблаганний, мовляв, все або нічого. Або він отримує свої гроші, або не підписує бюджет, ризикуючи навіть тим, що доведеться закривати міністерства і відомства. Призупинення роботи уряду, так званий шатдаун, і дійсно найбільша загроза. Якщо у нас депутати не приймуть бюджет, країна за торішнім жити буде. А якщо таке трапляється в Америці, то гроші на федеральні структури взагалі витрачати не можна. Чиновників треба додому відправляти. І це трапиться, якщо спільну мову в Конгресі знайти не вийде. Багато хто вважав, стіна Трампа – утопія, все так і обмежиться перед виборчими обіцянками, її ніколи не зведуть. Але дивлячись на те, що зараз відбувається на межі із Мексикою, люди змінюють свою думку. А ситуація в прикордонних районах – немов подарунок всім тим, хто запевняв країну – міграція є небезпечною. Десятки тисяч людей у Мексиці чекають шансу прорватися в США. Було кілька спроб штурму. Кожен день силовики виловлюють невеликі групи, які переходять кордон вночі. Військових спочатку хотіли тримати тут до Різдва, потім дали новий наказ – бути весь січень. Але швидше за все і після Нового року все не налагодиться. Може дійти до того, що весь південний кордон США закрити доведеться. Про це в Білому домі вже відкрито говорять. І в цих умовах ідея раз і назавжди відгородитися від усіх цих проблем стіною вже не здається такою дивною, як раніше. У серпні Трамп заявляв, мовляв, 3,5 мільярди доларів на будівництво нібито вже є, але потрібно більше. Зараз уточнив, витрати на зміцнення південного кордону складуть 25 мільярдів доларів, а терміново потрібно хоча б 5. І, схоже, президент зробить зараз все, щоб цю суму отримати. Адже вже із січня розклад сил змінюється, починають роботу конгресмени, обрані зараз на проміжних виборах, контроль над Палатою представників переходить до демократів, і домовлятися стане ще складніше. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Бельгії урядова криза через міграційний пакет ООН. Бельгійський прем'єр заявив, що підпише його, навіть попри те, що найбільша політсила країни проти. Троє міністрів і двоє держсекретарів із націоналістичної партії через це вже пішли у відставку. Світову угоду мають укласти у Маракеші у понеділок. І що ближче до початку церемонії, то більше країн попереджають, що не поставлять під нею свою візу. Олена Абрамович продовжить. Міграційний пакт ООН – угода, про яку світові лідери домовились ще у 2016-му. Тоді усі 193 країни-члени організації підписали декларацію, якою засвідчили. Жодна держава не може самостійно впоратися з міжнародною міграцією, тому потрібен глобальний договір. Одним із перших від нього відмовився Дональд Трамп. Американський президент ще рік тому заявив, ця угода несумісна з міграційною політикою США. Нещодавно про відмову повідомили ряд східноєвропейських країн – Чехія, Словаччина, Болгарія, Угорщина, Польща. А в Бельгії через це питання ледь не розпався уряд. Бо прем'єр за, а найбільша ультраправа партія – проти. Вона занадто промігрантська. Там немає нюансів, які потрібні, аби задовольнити і європейських громадян. Так, в угоді немає юридичних зобов'язань, але все ж є правові ризики. У Єврокомісії таким розвитком подій не задоволені. Єврокомісар з питань міграції зауважив, розчарований не лише відмовою певних країн, а й тим, що зробили вони це в останній момент. Він не є зобов'язуючим, не зачіпає національний суверенітет. Ті, хто виступив проти світового договору, чи вони його читали, це лише окреслені рамки співпраці з усіма країнами. Договір на 34 сторінки окреслює, як краще організувати потоки мігрантів та точніше визначає їхні права. Країни-учасниці мають погодитися, серед іншого, обмежити тиск на держави, де є багато біженців. Критики називають цю угоду промігрантською. Відмовились її підписати не лише країни Східного посткомуністичного блоку. Також мають сумніви Італія, Швеція та Австрія. Позиція Відня особливо розчарувала Брюссель, адже саме Австрія до кінця цього року
року головує в ЄС і вплинула на чимало процесів з цього питання. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ізраїль проводить на кордоні з Ліваном військову операцію «Північний щит». Армія виявила кілька тунелів, які вели на ізраїльську територію. За даними розвідки, їх побудували терористи з організації «Хізбола» для нападу на Ізраїль. Усі подробиці в матеріалі Антона Готбола. Унікальні кадри опубліковані прес-службою армії. Терористи рухаються тунелем, потім помічають камеру. Вона знімає їх у прямому ефірі. Починають тікати і відбувається вибух. Це частина операції «Північний щит», що відбувається на ізраїльсько-ліванському кордоні. Головна мета – знищення терористичних тунелів. Метою цієї операції є знищення тунелів для нападу, побудованих Хезболою з території Лівану на територію Ізраїлю. Ми діємо в рамках наших прав на суверенітет. Слід зазначити, що діяльність Хезболи з будівництва тунелів для нападу є кричущим порушенням резолюції Ради безпеки ООН і безумовною актом агресії. Ізраїль зробить все можливе, щоб захистити своїх громадян і свою територію. Операція планувалася багато місяців. Прикордонні з Ліваном райони оголошені закритою військовою зоною. Туди перекинули частини інженерних військ, які поступово знищують один підземний хід за іншим. Ліван попередили не наближатися до тунелів. Армія підтягла до кордону артилерію, піхоту і танки на випадок ескалації. Ми позбавляємо наших ворогів Хезболу і Хамас її стратегічної зброї – тунелів. Той, хто нас атакує, повинен розуміти, відповідь буде нищівною, і він сам буде в цьому винен. І Хезбола прекрасно це розуміє. Можливо, цим і пояснюється досить стримана реакція Лівану на дії Ізраїлю. Ліванська армія приведена у підвищену готовність, але не наближається до кордону. Хезбола обмежилася заявою, що тунелі старі і не використовувалися, тому сенсу в цій операції не було. Втім, у ізраїльської розвідки інші дані. Там заявляють, що згідно повідомлень агентів у Лівані, терористи планували в разі війни перекинути на ізраїльську територію 2000 бойовиків, захопити прикордонні поселення і влаштувати там різанину. Можливо, інформацію про тунелі було здобуто іншим шляхом, а дані про агентів у Хезболі злили в пресу навмисно. У всякому разі з Бейруту надходять повідомлення про чистки в рядах цієї організації та загальну атмосферу підозрілості, що панує серед її керівництва. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Що змусило зупинитися найбільший у світі круїзний лайнер? Для чого китайці кинулися в крижану річку? Та кого спалили на честь Різдва у Гватемалі? Про це та інше у нашому огляді. Безпрецедентна кількість затримань під час протестів у Франції. На суботній маніфестації по всій країні жандарми схопили понад 1700 людей. Тільки в Парижі у відділках опинилися 1150 мігрантів. Під час обшуку у багатьох знайшли зброю. Від дій радикалів найбільше постраждала столиця. Розбиті вікна, спалені автомобілі, розорені крамниці. У Парижі у демонстраціях взяли участь понад 10 тисяч осіб. Міністр фінансів країни назвав виступи жовтих жилетів катастрофою для економіки. За даними Федерації роздрібної торгівлі, від початку протестів підприємці вже втратили близько мільярда євро. Аварія на одному з найбільших круїзних суден у світі. Через проблеми з гвинтом у Середземному морі зупинився італійський корабель «Круїз Рома» з 4 сотнями пасажирів на облавку. Судно прямувало з Сардинії в Барселону. Екіпаж ліквідував аварію власними силами, але замість Іспанії лайнер спрямували до Рима. Там туристів пересадять на інший плавзасіб. Одразу два виверження мексиканського вулкану Попокатепетль потрапили в об'єктив камери спостереження. На відео можна побачити, як з кратера виривається розпечена лава та каміння. Стовпи попелу 2 кілометри заввишки. Розжарені метеори в нічному небі помітили навіть поблизу густонаселеного Акапулько. На ковзанах з Крижаної гори змагання відчайдухів відбулося у Японії. Окрім вправності на льоду, учасникам знадобилося ще й чимало мужності, поза як спуск із карголомної висоти пролягав повз круті повороти і трампліни. Екстремали знайшлися і серед хлопців, і серед дівчат. Наступний етап світового чемпіонату з цього виду спорту має відбутися у Фінляндії. А в Китаї відбувся масовий заплив у крижаній воді річки Янзи. Учасники акції мали подолати 1,5-кілометрову дистанцію. Охочих ризикнути виявилося кілька десятків. Для підстраховки кожен мав прив'язаного до талії повітряного балона. Також за дійством пильно спостерігали рятувальники. Та їхня допомога не знадобилася. Усі плавці самотужки дісталися фінішу. У
Гватемалі відзначили свято спалення диявола. За давньою традицією цього дня мешканці країни розкладають багаття, куди кидають опудала нечистого, а також старі речі. Нічну темряву розривають тисячі вогнищ, деякі з них велетенські. Цей фестиваль для гватемальців означає початок різдвяних святкувань, а також надає добру нагоду позбутися мотлуху з осель. Одразу 7 тисяч спортивних Санта-Клаусів можна було побачити сьогодні в Мадриді. В іспанській столиці відбувся традиційний доброчинний забіг у святкових костюмах. Серед різдвяних дідусів були, що називається, і старі, і малі. Організатори пишаються, їхній захід цьогоріч став найбільшою акцією у світі. Левова частка вступних внесків бігунів піде на допомогу хворим на рак. Слідкуйте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. І гарного вам вечора і до зустрічі на інтері.